ось така ось мавпа, ось така вона красива ось. Отака от вона. Як вона виглядає? Вона виглядає ось так. Отакі у неї великі очі. Ось, такі красиві у неї очі ось. Ось такі у неї красиві очі. Ось такі у неї лапки красиві ось. Ось, ось. Верхні лапки, а нижні вони ось такі ось. Вона така м'яка, у неї там щось усередині. У неї там щось всередині. Отака вона. Ось за що її можна кудись вішати. Ось така штука вона. Отак. У неї такий хвост. Ну, хвост у неї не маленький. Не маленький у неї хвост. Що можу сказати. Ось. Щоб ви бачили, от. Який у неї хвост. Вуха у неї, ось. Такі вони тут зачинені. Зачинені у неї вуха, вони отак от відчиняються. І вона щось чує, потім вона не хоче чути, і вона їх отак от зачиняє вуха. У неї отакий от ніс. Коротше, вона отако виглядає. Коротше, вона виглядає отако красиво. Ззаді вона виглядає ось так. Щоб її максимально показати без руки, то вона виглядає ось так от. Вона така м'яка, хороша. В неї там якийсь наповнювач всередині лежить. Але мені її так зручніше тримати, щоб показати, як вона от може. Підписуйтесь на канал, тисніть на лайки, і я покажу ще багато чого красивого.